Знаряддя для праці, купа каміння та глини. На замку Краснодвір кипить робота з упорядкування його території. Цього разу руки дійшли до підземелля. Тут готують щось цікаве. Працювали до сьомого поту, зізнаються учасники акції та клубу замку Краснодвір. Це одна з чергових акцій. Я вже, мабуть, не порахую, скількох брала участь, оскільки я є учасник клубу замку Краснодвір. І сьогодні ми розчищали підземелля для того, щоб зробити там зал для презентації проєкту Українського культурного фонду. Добра, як зазвичай, у нас буває дуже багато. Наші мешканці надвірної, на жаль, попри те, що це вже не перша екологічна акція, ухитряються там все наносити і наносити добра, і сміття, і пляшки, і каміння, ну це вже не мешканців, скажімо, доробок. І багато-багато всього землі. Ну, попрацювали 2 години дуже інтенсивно, чуби мокрі, так що все для того, щоб все-таки ця спадщина культурна була збережена, і щоб надвірнянці знали, що є в надвірні така серцевина, який називається замок Краснодвір. Роман Гринішак збирається з силою, напружує всі свої м'язи і виштовхує під гору важкий візок з глиною, сміттям та різним непотребом. Каже, точно не рахував, скільки тачок вивіз, але понад 10 набереться. Тепер у підземелля любо зайти. Чесно кажучи, я не рахував, але я думаю, десь біля 20 було, що вивозити, бо сміття досить багато. Ми зробили гарну рівну поверхню. Я думаю, що тепер вже буде зберігатися порядок. У підземеллі Краснодвору людно, емоції переповнюють. Тут встановлюють маленький проєктор і пробують транслювати відео на кам'яній стіні. Експеримент вдається. Ми розпочали проєкт «Мистецька резиденція замку Краснодвір», який підтримується Українським культурним фондом та Надвірнянською міською радою. І ми щасливі з того, що ми можемо почати з очистки підземель замку Краснодвір, бо ми, направду, маємо не тільки надземну частину, але й дуже красиву підземну частину. І ми спробуємо запустити там щось дуже красиве і мистецьке у вигляді фільмів. Ну і сьогодні відбулася така волонтерська акція, прийшли люди, громада, діти, і ми мали можливість це все гарно вичистити. Замок Краснодвір – стратегічний культурний та історичний об'єкт Надвірної. Учасники одноіменного клубу планують провести там кілька акцій, в тому числі продовжити археологічні дослідження та просіювання ґрунтів. І вже паралельно готуються до міні-фестивалю «Резиденція замку Краснодвір», який відбудеться у вересні.